Arte Vivo presents Ukrainian artist Mykola Kuriliuk. Arte Vivo presenta artista ucraniano Mykola Kuriliuk. Mykola is a living example of the concept art with purpose. Mykola es un ejemplo viviente del concepto arte con propósito. Arte Vivo is talent that tells a story. Arte Vivo es talento que cuenta una historia. Mykola is in refuge at his home in Ukraine, and the video message you are about to see was recorded and sent from there. Mykola está refugiado en su casa por el conflicto en Ucrania, y el mensaje que van a ver fue grabado y enviado desde allá. Hear his story in his own words. Purchases of Mykola's physical artwork and NFTs will support the artist and the Ukrainian artistic community. Escuchen su historia en sus propias palabras. Las compras de obra física o de los NFTs de Mykola apoyarán al artista y a la comunidad artística ucraniana. Now, Mykola tells his story. Ahora, Mykola cuenta su historia. Всім привіт! Мене звати Микола Курилюк. Я художник. Мій шлях художника почався, коли мені було приблизно 12 років. Я пам'ятаю, як мій батько привів мене в майстерню його товариша, художника, який з часом став і моїм товаришем, і моїм наставником. І взагалі в подальшому для мене він став дуже близьким другом. І він допомагав мені розвиватися, і з часом я вступив в коледж, Косівський коледж декоративного та прикладного мистецтва. Після чого я продовжив навчання у Львівській національній академії мистецтв на відділі реставрації творів мистецтва. Але реставрація мене не захоплювала, і я продовжував шукати себе в живописі. В принципі, продовжую шукати зараз. Коли почалася війна з Російською імперією, перші 2 місяці творити було неможливо взагалі. Я почав думати, як я можу допомогти нашим воїнам і людям, які потребували підтримки. Я почав пропонувати свої роботи всім людям, які раніше в мене купували мистецтво, і частину коштів з кожного продажу я відправляв у благодійні фонди або якимось друзям, які зараз воюють, або якимось іншим волонтерським організаціям. Ну і зараз продовжую цим займатися. Якщо говорити про якісь плани на майбутнє, то я можу сказати, що глобальних якихось планів немає, оскільки війна просто руйнує всі твої плани. А також загроза ядерного удару кидає тебе в депресивний стан. Але я вірю в те, що ми переможемо обов'язково, що перемога вже не за горами і вона буде досить швидко. Весь народ України робить для цього все можливе, ми як єдине ціле. Ось. Я дякую всім організаторам Arte Vivo за співпрацю і за підтримку.